Вітаємо на каналі Паркове Ню. Мене звати Андріана. Сьогодні поговоримо про речі інвестиції. Річ інвестиція – це одяг, взуття, аксесуари, з якісних матеріалів, часто брендів, класу, люкс, які ти часто та довго носити. Річ інвестиція – це не те, що можна в подальшому вигідно продати, чи та, в яку потрібно вкладати багато коштів заради вигоди. Це практична та універсальна річ, довговічна, яка не вийде з моди за декілька сезонів і яка стане полотном для створення ваших образів. Є така формула, яка допоможе визначити річ інвестицій у вашому гардеробі. До прикладу, візьмемо повну вартість сумки, яку ви часто носите, або ж будь-якого іншого предмету. Та поділимо на кількість разів, коли ви її носили. Приймаємо реальну вартість однієї носки. Чим менша ця цифра, тим більш універсальніша ця річ в гардеробі. А це означає, що покупка була вдала і річ точно окупила себе. Ми склали список речей з асортименту Паркове Ню, які можуть стати інвестиціями у вашому гардеробі. Тренч Burberry вже став класикою для багатьох жінок світу. Він створений зі спеціальної тканини, яка не пропускає воду. Силует тренча практично не зазнав змін з часів його створення. На сьогодні актуальною довжиною такого тренча буде довжина за коліна, адже ви зможете поєднувати такий тренч з більшою кількістю образів. Сумка Fendi Peekaboo, найвідоміша сумка бренду Fendi, була створена у 2009 році головою бренду Fendi Сільвією Вінтуріні. Сумку випускають у трьох розмірах та у різних видах шкіри. Вона може бути як і базового, так і яскравого кольору. Цікавий та незвичний дизайн сумки робить її бажаною для багатьох модниць світу. Така сумка органічно буде виглядати в офісному чи класичному гардеробі, день-день чи для вечірніх виходів. Серед зіркових прихильниць цієї сумки – Блейк Лайвлі, Наомі Кембл, Олівія Палермо та багато інших. Чорний жакет доповнює практично будь-який гардероб сучасної жінки. А чорний шкіряний жакет від Christian Dior виконує одразу дві ролі. Крім того, що він практичний, він також може замінити вашу шкіряну куртку чи косуху. Чорний шкіряний жакет від Dior має укорочений крій, прямий силует, доповнений мінімалістичний жакет гудзиками з золотими літерами CD. Укорочений шкіряний жакет з чорної гладкої шкіри надихається знаковим силуетом куртки Бар. Однак ви можете для себе обрати шкіряну куртку, якщо вона більше підходить вашому стилю, адже безперечно вона матиме багато поєднань, а ви прихильник шкіряних жакетів чи шкіряних курток. Напишіть в коментарях, нам буде цікаво почитати. Чорна мінімалістична сукня від Christian Dior виглядає немов витвір мистецтва. Як сказала ще сама Коко Шанель, в кожній жінці в гардеробі має бути маленька чорна сукня. І ми погоджуємося, адже чорна міні-сукня універсальна і ви можете вдягнути її на різні випадки життя та на різні події. Доповнити, наприклад, туфлями, човниками та піджаком. Чорне плаття Christian Dior з поясом злого бренду має плавні лінії та розкрішений силует. Створена сукня з легкої вовни та шовку. Даний силует підходить багатьом типам фігури, адже візуально створює силует пісочного годинника.
Розбоді сумка, яка йде ходить для створення образів на кожен день, Celine Triumph. Celine Triumph – це класична універсальна сумка прямокутної форми, яку можна носити на плече чи через плече. Застібка злого бренду золотого кольору. До речі, за цією сумкою стоїть цікава історія, яку ми розкрили у своєму відео про топ-3 сумки. На екрані вискочить підказка, і ви можете перейти переглянути це відео, якщо ви ще не бачили. Сумка Celine Triumph підходить для тих жінок, які цінують практичність та вічну класику. Це були всі позиції на сьогодні. Звісно, їх може бути набагато більше. І якщо ви хочете побачити другу частину цього відео, дайте знати нам в коментарях. Дякуємо за увагу. Надіємося, вам сподобалось це відео. А спів пташок підніме вам настрій на цілий день. До зустрічі в наступних відео.